Вже майже 3 місяці українці не втомлюються дивувати весь світ своєю сміливістю. Наші захисники, наші волонтери, мирні жителі роблять усе для того, щоб якомога швидше прийшов день, коли усі без винятку українці зможуть вийти на вулиці своїх рідних міст, вдягнути свою улюблену вишиванку і відсвяткувати нашу перемогу. Дякуємо всім військовим, усім волонтерам, усім, хто там і усім, хто тут, за те, що ми сьогодні на Прикарпатті маємо можливість одягати свої улюблені вишиванки. Впевнені, все буде Україна. Молимося і вболіваємо. Робимо все можливе в інформаційному полі, в літературному полі, в культурному полі. І саме такі гості у нас тут сьогодні. Ми неймовірно раді вас бачити. Письменниця, волонтерка, яка приїхала до нас з Харкова, Людмила Охріменко. Людина, яка сказала дуже гарну фразу, хочу її зачитати. Я вивчаю українську. Тому я пишу книжки. Я такого ще не чула, чесно кажучи. Вітаємо вас у нашій студії. Я вас вітаю. І цю фразу говорить людина, яка номінована в коронації слова. Роман «Оскар» переміг торік як кращий твір на воєнну тематику. Дякуємо вам, що знайшли час сьогодні до нас завітати. Ну, давайте будемо починати нашу розмову спочатку. На початку травня ви приїхали на Прикарпаття, так? Як застала вас війна? З такого сумного почнемо. Як ви сюди добиралися? Ми добиралися 3,5 доби великою родиною. У нас 9 людей виїхало. І застала війна. Як застала? Ви знаєте, я чомусь, коли я зрозуміла, що війна буде, напевно, це було 2 місяці до її початку, я відразу в це повірила, тому що з 2014 року, виїжджаючи на передову, я дуже добре розуміла, з ким ми маємо справу, з ким ми стикнулися. Це не просто орда. Це люди без роду, без племені, без коренів, без принципів, без поглядів, без всесвіту. Для них немає нічого святого. Я це зрозуміла, і тому ми зібралися, і 24 лютого ми були повністю готові, щоб виїхати. Не хотіли виїжджати тільки наші батьки. Ну, ви розумієте, старшим людям дуже важко. Ну, але все ж таки ми наважилися і виїхали. І спочатку ми були у Львові, потім переїхали до Франківська, тому що тут нам запропонували, унікальні франківські люди, запропонували 3-кімнатну квартиру безкоштовно. І навіть зараз ми якось хочемо заплатити за комунальне, а вони не хочуть брати. Тобто, ну, франківці неймовірні. Тому ми от поки що будемо тут, допоки не з'явиться можливість, не відкриється вікно, і ми не повернемося додому. А ми – це хто? З ким ви приїхали? Це батьки мого чоловіка, це мій чоловік, це сестра моєї свекрухи. І дехто вже так, нас було 9, зараз ми в 5. Дочка з онуком виїхали за кордон, тому вже, слава Богу, вони там зовсім в тиші, в спокої. І онук пішов до школи в Чехії, дуже вдячні чехам, допомагають. І моя сестра з чоловіком теж переїхали в інше місце. Тобто, ну, всі якось знайшли собі місце під сонцем нове. Насправді немає нічого дивного, що івано-франківчани раді приймати до себе гостей, тим більше, що ми надзвичайно тішимося, коли до нас приїздять такі творчі люди. Ми знаємо, що за цей час, коли ви на Прикарпатті, ви вже розпочали презентації своїх книг, зустрічі з читачами. Розкажіть, як вони відбуваються. Так, перша зустріч відбулася в Богородчанах, і мене запитали, а чому ж у нас? Чому перша зустріч саме в Богородчанах? Я отримала, мені допомогли в бібліотечній системі і міста, області, і мені дали список бібліотек активних, де організовуються зустрічі, де активні директори. І Богородчани мені сподобалась просто назва, тому що Богородиця. І я вирішила знайти такий, все ж таки письменниця є письменниця. І символи різні, і різні фішки, да, бачаться. І тому Богородчани, тому що Богородичне місце Богородиці, так от скажімо, місто Богородиці. Тому вони були перші, і була неймовірна зустріч, тепла, весела, добра. Ну, і
трошки і не дуже весела. Ми поговорили багато про що. І розраховували на одну годину, тобто з 15 до 16, і заледве я встигла на останню маршрутку до Франківська, і до майже до пів на восьму ми спілкувалися. Ви сказали перед ефіром дуже гарну фразу, що ви намагалися зрозуміти, в чому полягає головна проблема українців, і дійшли висновку до того, що це брехня. Про яку брехню йдеться? І як подолати, побороти цю нашу таку біду, якщо це так? У нас проблем багато, звичайно, але для мене, як для письменниці, дуже важливо знайти те підґрунтя, от на чому все решта будується, на чому будується корупція, на чому будується, не будемо говорити ще багато чого негарного, що у нас є. І я дійшла висновку, що це брехня, як основа того, що потім ми кожен на своєму рівні. Хтось на рівні керівництва, хтось на особистісному рівні, розумієте, сказати правду можна різними словами. Можна знайти такі слова, щоб людина тебе зрозуміла. І їх потрібно шукати. І в спілкуванні між людьми, спілкуванні між статями, спілкування з дітьми дуже важливо. Знаходити правду. Тому що дитині пояснити складну річ простими словами дуже складно. Але це потрібно робити. Так само і на всіх рівнях, на всіх. І у керівництві. Я знаю, що ця проблема наша, знаєте, така навіть, може, ментальна. Як це і чому сталося з нами? Це, напевно, філософи, це, напевно, історики, вони зроблять свої висновки, вони напишуть про це книжки, а я, як письменниця, просто досліджую зараз в тій книжці, яку я пишу, над якою працюю. Принаймні, я пробую це робити, тому що важко йде зараз писати, важко. В основному це новини, це спілкування, це заробляння грошей для того, щоб допомогти, щоб за них можна було щось купити гарне, як я вам сказала на початку. Це волонтерські потреби, я так, так розумію, для Збройних потреби, сил. Бо гарне, що таке гарне? Гарне – це автомобілі. От найбільше, з чого, більше кому я найбільше допомагаю, це людям, які возять з-за кордону машини для потреб ЗСУ, тому що машина на передовій, ходовита, яка пройде, вона тебе вивезе з будь-якої ситуації, це теж одне з головних. Звичайно, що і турнікети важливі, і медицина військова, але це така дуже специфічна направленість, треба розумітися на тому. А допомагати просто з знаходженням автомобілів, з їх перегонкою і доставкою, я маю таку можливість, я то й роблю. У мене така нещодавно була дуже душевна історія. Друг на сході, інші друзі зібрали гроші на машину, перевезли її через Угорщину, бо так сталося. Там виникли певні проблеми з документами. Чоловік, який був з документами, в нього ці документи разом з грошима вкрали. Машина опинилася тут, без документів і ціла купа всяких різних проблем і величезного суму, тому що машину треба там. І тут дівчинка розповідає, каже, я така розбита, засмучена, приходжу ввечері додому, а мені тато дає листа. Інша дівчинка з Кривого Рогу їхала позаду, ті гроші, які там вкрали, забрали, документи викинули, там були документи на дві машини, вона посортувала, поскладала, відправила, це, каже, я зі сльозами на очах телефоную, кажу, дякую, я тобі можу віддячити? Вона каже, купи мені один мускатний напій, так хочеться, тут немає, вона каже, я тобі ящик привезу. Тобто, волонтерські історії. Волонтерські історії, підходимо до волонтерських історій. Ось такими трепетними своїми історіями, так? Отже, книга, яку ви написали питання спільно з Михайлом Кащавцевим, це ваші реальні історії, чи це історії, які ви збирали? Ця книжка складається з двох частин. По-перше, чотири новели – це мої власні історії волонтерські. Тобто, куди їхали? З 14-го року. От починаючи 14-й, 15-й, початок 16-го року. Куди їхали, до кого, що... Що везли, кому везли і так далі. А от дві новели, які написані разом з Михайлом Кащавцевим, він громадянин Ізраїлю, і він зараз воює за Україну, тут у нас, під Харковом.
І я звернулася до нього, тому що він пише казки. Він казкар. І чому до нього? Тому що дві новели останні, вони написані про людей, яких в 19-му році не стало. Це Яна Червона, може ви чули про неї, вона була волонтеркою харківською, а потім пішла на війну і загинула. А інша людина – це Шлапак Микола. Він був адміністратором обласного телебачення Харківської обласної ради. Тоді при обласних радах було телебачення. Ми з ним їздили суботу-неділю знімати на передову. Ну, я займалася своєю справою, Микола своєю. Він хотів набрати найбільшу кількість матеріалу, ще більше, хоча це і є його професія була, власне. І він теж загинув. Він не військова людина, тому що в нього було хубаве серце. Воно просто розірвалося, і в Сєвєродонецьк його вже привезли. Не витримало серце. Я того разу не була з ним і не знаю, що там сталося. Ну, і я вирішила написати новели, знаєте, не побутові такі, от, не як щоденник пишеться, в яку там бригаду ми поїхали, що там ми повезли і як ми з ними контактували, а саме щось таке фантастичне, незвичайне. Що би трапилось, наприклад, про Миколу, про якого я досі не можу собі уявити, що він загинув, що його немає просто. Мені все здається, що він зараз зайде, скаже «Привіт». Такий був весела така дуже людина. Він любив всіх жінок абсолютно від 18 до 78 років. Кожну він для кожної знаходив тепле слово. Він знав на своїй роботі, які проблеми, які заботи. Все про кожну жінку. Такий він був чоловік молодий. Тому я звернулася до Михайла, і він мені допоміг. Ми написали з ним разом дві новели. Одна називається «Повернення», це вона присвячена Колі Шлапаку, а інша називається «Відьма», тому що позивний Яни Червоної на фронті був «Відьма». Тобто це такі добрі, життєствердні історії. Але вони зі смаком. Проста їжа. Фантастична. Сало, цибуля, чорний хліб, ковбаса, сир, печиво з цукерками до чаю. Все смакувало як найкраще. Їжа тут на війні набула зовсім іншого смаку і сенсу. Чомусь зовсім не мріялось про морепродукти, вишукані сири з пліснявою, дороге елітне вино чи екзотичні фрукти. Дуже воно так чіпаються ваші волонтерські історії. І дуже нам би хотілося, щоб всі наші прикарпатці знайшли нагоду, поки ви тут, поспілкуватися з вами, почитати ваші книги, відвідати літературні зустрічі з вами. Тим паче ви кажете, що книги продаються, і всі гроші, вилучені з книг, йдуть на добрі справи, тобто на потреби Збройних сил України. Можливо, трішки проанонсуйте, як найближчим чином відбуватимуться з вами зустрічі, чи на ваших сторінках в соціальних мережах, чи в наших волонтерів, в Лесі Качурової, в Людмили Лінник з'явиться інформація. Так. Де ви будете, де ви плануєте побувати? В неділю буде... І як можна придбати книжки? Так, головне запитання. В неділю, в цю неділю, недалеко від ратуші, вибачте, я не знаю, як називається це місце, там стоїть сцена. Ну, напевно, франківці знають, що це таке, да, за місце, де недалеко від ратуші стоїть сцена. Відкрита сцена, так. На площі Міцкевич. Напевно, я не можу сказати. Відбувається благодійна акція. Так. Буде благодійна акція, яку будуть проводити Качурова і Лінник. І там будуть стояти такі капелюхи, буде концерт. І будуть збирати гроші для того, щоб купувати гарні речі. Як в мене от є така книжка, називається «Пригоди мухи в окропі на окупованій території». І закінчується вона таким. А якщо це продати, то танк придбати можна? Тобто ми будемо збирати гроші, і в тому числі я буду продавати свої книжки, і всі, хто хочуть, можуть прийти. Потім у мене буде зустріч в Тисминиці, в Калуші, в Долині. І ще, я не дуже запам'ятовую, на жаль, ще не дуже... Галично-двірна... Городенка. Городенка. Так, Городенка. Так, ну, це планується. От, десь є вже дати, де ні. А у Франківську 26-го точно буде у обласній науковій бібліотеці презентація книжок. І всіх запрошую. Дивитися можна, зайти на сайт і подивитися, коли, в який час.
я ще не поточнювала. Ще не були в Калуші? Це сьогодні таке відоме не лише в Україні, а й в усьому місті, в усьому світі місто, куди дуже сильно хочеться потрапити, правда? Так. Які очікування у вас? Очікування, ну, звичайно, хочеться подивитися на місто, в якому виросли такі люди. Ну, там багато і інших людей, яких я знаю. Наприклад, я знаю, є такий Остап Микитюк. Він працював у нас у Харкові в видавництвах різних. Ми з ним співпрацювали, дуже цікава людина. І ми з ним, зараз він у Калуші, повернувся до батьків, я так розумію, або до родичів, не знаю, хто там в нього живе. Але зараз він працює як журналіст, тому що треба працювати, і треба заробляти. Це дуже важливий пункт в нашому житті. І той, хто працює, і той, хто платить податки, це, напевно, зараз не менш важлива людина, ніж та людина, яка воює, тому що гроші – важлива частина війни. Це наша кровоносна система. Так, кровоносна система, це точно. Я хочу про Оскар поговорити, тому що він, здається, мені такий основний воєнний, так? Ваш плід поки так. Що, думаю, що народиться. Ви говорите, що пишете зараз, хоча пишеться важко, але з нетерпінням чекаємо наступної вашої книги. Такий номінований ваш Оскар про українську розвідку, так? Тут так. Герой татарин. Так. І... Кримський татарин. Кримський татарин. Це важливо, так. Мовилася, це дуже важливо уточнювати. І ви тут описуєте, власне, нашого ворога, тому що в нас війна не почалась 24 лютого, так? Ви їздили, ви бачили. Який він наш ворог? Давайте трошки розповім про цю книжку, бо вона дуже дивна. Вона почалася з дива. І дива супроводжують її майже все її життя, хоча вона написалася 20-го року, 21-го року отримала спецвідзнаку як найкращий роман на воєнну тематику. І зараз дуже хочеться, щоб її прочитала максимальна кількість людей. І в цій книжці вони дуже добре зрозуміють, з ким ми маємо справу. Там є зрадник, український офіцер, який зрадив батьківщину і який працює на ворога. І він сказав, головний герой говорить йому, ви ж фашисти, а ця людина йому відповідає, ну що ти, ми хуже фашистів, ти ж знаєш. І це так і є. А дивна ця книжка тому, що вона дивно почалася. Уявіть собі, я закінчую чудовий жіночий роман, називається «Легка поведінка», написаний легко, про пригоди української жінки, яка повертається із-за кордону до Харкова, зустрічає своє кохання всього свого життя. Тобто в мене все добре, я пишу, нікого, як то кажуть, не чіпаю. І отримую в Фейсбуці прохання додатися в друзі. Я обов'язково дивлюся профіль людини і бачу, що людина така, знаєте, ну вся така берці-муха не сиділа, ну такий весь випрасуваний, ну просто військовий штабник. Ну от, знаєте, подивилася і подумала, ну я зі штабниками не те, щоб вони всі, кожен має займатися своєю справою, але якби я з ними не працювала і мені було не цікаво. І я його не прийняла до друзів. Ще раз, наступного дня, він ще раз, думаю, не просто штабний, а нахабний штабний. Наполегливий штабний. Нахабний. Йому жінка відмовила, а він знову. І ще раз я його відфутболила. І тоді він мені під якимось моїм постом просто написав, дуже прошу додати мене до вас у друзі, бо я маю до вас велике прохання. Ну, волонтер є волонтер, військовий просить, треба відповісти. Я додала його і вже сиділа і подумки перераховувала той список, який він почне мені зараз говорити, чим потрібно допомогти. Але, як виявилося, йому нічого було від мене не потрібно, він попросив написати його історію. І ми говорили довго, чому він обрав мене, я його питала, він сказав, тому що ви кримчанка, і хоча ви українка і православна, і жінка, але все-таки ви кримчанка, ви знаєте, як то кажуть, орієнтуєтесь на місцевості і в людях, які там живуть.
в тому числі, і я багато спілкувалася свого часу, і контактувала, і дружила, товаришувала з кримськими татарами. Ну, я погодилась, хоча він чоловік, я жінка. Він кримський татарин, я українка. Він мусульманин, я православна християнка. Він розвідник, спецпризначенець, я не військова людина. Тобто настільки ми різні. Ну, але спробувати було варто. І він мені написав, я запропонувала йому таку систему. Він пише те, що він хотів би, та? А я спочатку він пише все, що він, ну, такий план, да, про що ми будемо говорити, про що будемо писати, хто головний герой. І почали по главах йти. Ну, він мені написав приблизно тексти, наприклад, були такі спочатку, не українською, російською. Сьогодні ми з товаришами зайшли на блокпост там-то і там-то, уничтожили 7 противників, взяли таке-то оружие, таке-то, таке-то, таке-то і таке-то. Це його художній опис. Так, це він мені написав. І з цього потрібно щось зробити. А що можна з цього зробити? Тому 2 місяці ми спілкувалися з ним, там, знаєте, по 6 іноді годин на день, поки я з нього витягала. Він військовий, він офіцер, він мусульманин. Тобто є особливі табу, особливі погляди, особливий світ і система і особливі лінії, які не можна переходити. Наприклад, він ніколи не говорив ні про кого, крім себе. Людина не розповідала. І про ворогів. Про ворогів він, от, знаєте, так дуже живописно, дуже точно, тому що я розумію, яка лють в цій людині по відношенню до росіян і колаборантів, про яких він там писав, про сепаратистів. І... Але ні про свою родину, ні про своїх побратимів, нічого. Тобто, ну, такі, знаєте, загальні якісь речі і нічого, ніяких подробиць. Так десь якісь натяки, десь якісь обмовки. Було важко, чесно кажучи, працювати. Довелося звертатися до 92-ї бригади, до своєї, де я була волонтерка, в розвідроту, щоб вони мені допомогли і написати його побратимів уже з тих людей, яких я знала особисто, і які мені відкрили деякі там секрети, ну, які можливо, звичайно, відкривати, якісь загальні поняття, щоб я не помилилася в описі, розумієте? Ну, от така праця, і це вона почалася дивно, дійсно. Потім, коли книжка була готова, я йому її скинула, він мені написав «ок». Все ок. Ну, і ок. Все. Він ще міг написати плюс. Плюс і просто поставити. Я він написав ок. Ок. Так, ок. І на цьому наше спілкування з ним завершилося. Я спочатку образилася, бо я стільки сил вклала душі, зі стількома людьми зустрічалася, щоб написати цю книжку, і перечитала багато літератури про мусульманство, тому що дуже важко, знаєте, порушити кордони, які не можна порушати. Треба хоч не можна писати про те, про що ти не маєш уявлення. Я зустрічалася з мусульманами, з муфтієм. Тобто я питала, що можна, що не можна. От. І тут людина написала «ок», відключилася. Потім я познайомилася з кримсько-татарською громадою, ми дуже багато спілкувалися. Кримські татари всіх своїх знакових людей знають, звичайно, один одного. І вони мені сказали, ну що ж, це дуже схоже, і не дивуйтеся. Це приблизно так, як командир викликав свого солдата, дав йому завдання. Солдат – молодець, виконав його як слід. Ок. Ок. Так. Тобто, зробили молодці. Потім книжку я віддала на те, щоб її прочитали і зробили якісь там зауваження або ще щось, отримала, на жаль, не дуже гарний відгук на книжку. І тому я взяла і відіслала її на конкурс. Я завжди так вчиняю. Так сталося і от з моїм оповіданням «Зайда», яке теж отримала
було послано на конкурс. Така ж була реакція, це ніхто читати не буде, це страшно, це неможливо і нікому не цікаво. Тому я теж взяла і відправила Оскара. І не сподівалася ні на що, я знала, хто ще з моїх знайомих літераторів відправив такі свої роботи, учасники АТО відправили на цей конкурс. Тому я ні на що не сподівалася, власне, і забула, але сталося таке. Але перемогла. Так, але сталося так, таке диво, і я перемогла. Оскар отримав Оскара. Оскар отримав Оскара. І мало того, я єдина була людина, хто був на презентації коронації слова, де оголошували вже офлайн переможців. І у мене у однієї була книжка, вже надрукована за півтора місяці. Маленьке, от такесеньке маленьке видавництво «Букдрюк» з Житомира. Сказало, а ми зможемо. І зробила. У мене до вас є мовне питання. Малесенька книжка зробив. У вас таке галицьке мовлення, у вас така галицька українська. Звідки вона у вас в кримчанки, яка переїхала до Харкова? Як так сталося? Як це можливо? Знаєте, в мене ще є таке маленьке прислів'я, власне. Я говорю, що українці не вивчають мову, українці її згадують. До 7 років я не чула російської. Я жила у бабусі і не чула російської мови взагалі. Тому, коли я прийшла до першого класу, то мені було трошки важкувато перейти з такого, з однієї мови на іншу. А потім був дуже великий період мого життя, коли я не чула української і жила в російськомовному середовищі. Навчалася, звичайно, теж в російськомовному інституті і таке інше. Мене навчив української, верніше так скажімо, я згадала українську приблизно за 50 хвилин, все, що я знала. Я була у відрядженні в міській раді у Львові. Це був 2004 рік після помаранчевої революції. Мер викликав всіх і сказав, схід і захід разом організуємо щось будемо туди вести, якось будемо контактувати. Я приїхала, а директор департаменту або начальник управління був український націоналіст, голова українських націоналістів Львова. Ну, розумієте, рівень. І тому якби я почала так готуватися, трошки себе готувати до того, що доведеться говорити українською, і все було наче непогано. Але за 2 години до від'їзду нас запросили в кабінет заступника міського голови, де стояли камери, були журналісти, і сказали, зараз буде прямий ефір і ваше інтерв'ю для преси Львова. Для всієї. Тому, знаєте, як в такі хвилини, коли ти 40 років не говорив українською, а тобі зараз дають прямий ефір, і ти не просто сам по собі, сама людина, так, а ти за тобою Харків, і ти його представляєш, і ти повинна відповідати. Тому вже наприкінці цього прямого ефіру я почала їм робити зауваження і говорила, що слово «міроприємство» в українській мові немає. Як бачите, дійсно, нам просто не треба, ми деколи забуваємо, що наша точка зору – це ще не є правильна точка зору. До речі, щодо роману «Оскар», мені здається, навіть те, що головний герой є кримським татарином, є вкотре нагадуванням про те, що наша українська ідентичність, вона деколи ширша, ніж виглядає особисто мені, у мене вдома. І тим більше, якщо ми бачимо, що і навпаки протагоніст – цей українець, який став зрадником, де для нас має пролягати ось межа української ідентичності? Ну, давайте так. Що таке українська ідентичність? Перше – це мова. Найголовніше. Друге – традиції. Наші традиції настільки вирізняються з-поміж традицій європейських, з-поміж традицій нашого нерозумного північного злого сусіда. Ми маємо такі унікальні традиції, яких я більше не зустрічала ніде. Наприклад, вишиванка. От сьогодні день вишиванки, так? В кожній частині України вона своя.
І от зараз ми з вами втрьох знаходимося в різних вишиванках, і вони з різних частин України. Ви з Західної, а ви зі Сходу. Оце Східна. Так. А в мене вона просто не вишиванка, а просто сукня з вишиванкою. З такою, тому що я хочу, щоб вона вібрала в себе всі частини. Була, коли ми були в Коломиї і були в музеї писанки, я там побачила, які писанки і були різні в різних частинах України. Я потім вже дуже зацікавилася. Мені подарували книжку, яка називається «Український однострій». Однострій – це не тільки форма, як ми розуміємо. Це однострій – це взагалі якийсь одяг традиційний. І там я знайшла абсолютно всі вишиванки з будь-якої частини. Наприклад, Слобожанщина – це от ви такий яскравий представник, бо Слобожанщина – це блакитне і біле. Наприклад, моя бабуся вишивала маки, червоні маки, тому що вона була ближче до Сумщини. І кожна частина має свій погляд і свої традиції. Я думаю, що це теж наша ідентичність. Але, знаєте, зараз так все сталося дивно, що і ті, хто говорить українською, і ті, хто говорить російською, або, як сказала одна маленька дівчинка на майданчику, з хлопчиком вони розмовляли, і хлопчик їй російською говорить: «Як тебе зовут?» А вона йому каже: «Мене звати Софійка, а ти говориш неправильно, я тебе навчу». Тобто вона сказала йому, що ти неправильно вимовляєш українські слова. Я тебе навчу. І, напевно, оця дитяча фраза, маленька, вона вміщує в себе всю нашу зараз ситуацію. Нічого страшного, ти вимовляєш неправильно, але я тебе навчу. Оце і є наша ідентичність. Коли важко, коли ми потребуємо зібратися разом, ми це робимо всі, без винятку. І це класно. А далі ти неправильно вимовляєш, я тебе навчу. Я відкрила, поки ми говоримо про мову, пригоду мухи в укропі на окупованій території, і відкрила на розділі «Російська мова, гості і оніміння». Якраз поки ви розказували про Софійку, речі такі дивні відбуваються. Ну там навпаки, там так? В цій главі йде зовсім про інше. Там українські солдати, воїни були врятовані головною героїнею. І вони були з Коломиї, всі троє. Вони не говорили не тільки російською, вони навіть українською говорили зі своїми словами, розумієте? І там було двоє молодих, які взагалі ніколи тої російської не чули і не вчили в школі. А вони на окупованій території, і їй потрібно хоч якось їх навчити російської мови, хоча б якимось штампам. Хоча ми якісь такі, знаєте, кліше, щоб вони хоч щось могли говорити, хоч щось. Ну, але там вирішується питання по-іншому. Прикарпаття сьогодні дуже часто критикують людей, які говорять російською на вулицях міста. Хтось каже, не треба про це говорити, хтось каже, навпаки, треба про це говорити, хтось каже, залиште людей в спокої. Яка ваша думка, як ви реагуєте на це? Я реагую так. Я вам відповім. Я... зараз ще маю такий клопіт, вивожу тваринок для родин військових, які виїхали. І щоб діти не страждали, мене просять військові, я вивожу цих тваринок за кордон. Одного разу в Польщі я стикнулася з такою ситуацією. Познайомилася з дівчинкою, ми разом їхали, разом спілкувалися з нею, вона зі Львова. Ми обговорювали літературні питання, поруч сиділи дві жінки, які говорили російською мовою. І одна з них, я не знаю, чому вона так образилась, ну, якби я до неї не зверталася взагалі. Ми просто говорили вдвох зовсім про інше і з іншою людиною. Але їй, напевно, стало якось образливо. І вона російською до мене звернулася і сказала: «А мой муж воює». Я повернулася і відповіла: «Для нього я зроблю виключення, а для вас – ні. Тому що вона має час і можливості. Хоча б три слова на день, і за ці 3 місяці, так, вона вже б так багато говорила.
І з іншого боку, я знаю багато переселенців, які дуже смішно, дуже кострубато, але вони говорять українською, і я допомагаю всім, чим можу. Не те, що, знаєте, там перебиваю, говорю, ви неправильно говорите, ні. Просто допомагаю людині, і я бачу її от відгук такий. Ну, але я бачу, що людина хоче. А це найголовніше. Тому що для того, щоб вивчити мову, не потрібно нічого. Потрібно тільки одне – ухвалити рішення власне для себе. Я говорю, читаю і пишу українською. Тобто ви сьогодні радите прикарпатцям просто допомагати цим людям вивчати українську? Так. Допомагати. Хтось старший і їм важче. Молодим, звичайно, дуже легко. Для молоді це взагалі не питання. Ну, а старшим треба допомогти, і люди, той, хто захоче, той вивчить. І навіть скористається можливістю свого перебування тут, для того, щоб хтось поглибити знання, хтось згадати, бо багато, всі розуміють. Просто немає практики. Не мали практики, зі східних частин приїхали, але тут вони мають нагоду. І практику. А прикарпатцям потрібно допомогти таким людям. Бачила інформацію на вашій сторінці в соцмережах також на тему такого болючого питання, варто чи ще не варто повертатися до Харкова. Яка там ситуація? Маєте там рідних, друзів? Я думаю, чимало, звичайно, що вони розповідають, так, що вони переживають. Розкажіть нам трішки більше. Поки що всі говорять, що повертатися. Можна повертатися тим, у кого лишився будинок, да, там дім, є куди, поруч немає понівечених якихось, немає підірваних будинків. Тобто інфраструктура працює, є де жити. Це по-перше. По-друге, якщо ти живеш в районі там і тобі не так багато років, ну, тобто старшим людям і дітям ще не варто повертатися, тому що не все запрацювало в повному обсязі, і це, ну, дійсно так. І до того ж, вчора, наприклад, були обстріли. Ну, ми дивимося всі новини, всі знаємо. Тобто поки ще рано, особливо маленьким і стареньким. Що маленькі можуть почерпнути тут, будучи зараз? А от, знаєте, от ті можуть почерпнути. Мова? Мова, так, спілкування. Мене вразило у Франківську багато молоді, багато дітей, багато спортивних майданчиків, зелене місто, багато води. Я не знаю, це озера чи ставки, ну, річки я вже вивчила, що які річки є, а чи озера чи ставки, не знаю, але їх теж водойми якісь, дуже їх багато, навіть от там, де я живу, в районі і річка, і озеро, чудово. Є можливість подивитися щось нове, інше, доторкнутися до української культури ще ширше, ідентифікувати себе ще більше, притулитися до прикарпатців ще сильніше і стати ще ближче один до одного, зрозуміти один одного і допомогти один одному. І плюс екскурсії. Угу. Тут можна ще поїхати, хто має час і можливості, не дуже дорого влаштовують екскурсії і в Закарпаття, хто не був. І можна поїхати до Львова, подивитися багато чого. І у самому Франківську дуже багато і історичних пам'ятників. Ну і взагалі, навіть, чесно вам кажу, полуниця дуже смачна. А це теж, от, вона рання, це в нас ще її, напевно, немає так рано. А тут вона вже є і вона смачна, вона з Городенки, мені сказали. Ну, з Городенка, так? Так, міста. Треба поїхати з презентацією. Місто Городенка. Обов'язково. Нам підказує режисер, що в нас вже залишилося обмаль часу, але я ще маю кілька до вас питаннячок, тому проситиму так максимально швидко, як тільки можна. А бачила вас дуже таку цікаву інформацію про те, що привітала мене сьогодні з особистим святом однокурсниця з Росії. По-перше, вітаємо вас з особистим святом. Ну, воно таке дійсно дуже особисте. Що, ми вас вітаємо. І довго розповідала про хороших русських, хоча вона сама з України родом. Що вона хотіла, що ви їй відповіли? Ви знаєте, дивно, але з усього, я навчалася в Ленінградському інституті, і зі всього свого курсу лише одна людина зателефонувала 24 лютого. Одна.
І так, напевно, тому, що вона давно живе в Німеччині. А всі решта не телефонували і не цікавилися. Ось сьогодні якось дивно. Почала, видно, якась ситуація змінюватися, чи вони почали якусь інформацію отримувати більше, чи щось розуміти, я не знаю. Але от привітала людина, яку я давно не чула, і вона українського походження, і вона якось, знаєте, так, не те, щоб вона вибачалася, але якось... І не те, щоб вона переживала, але якось, знаєте, наче б захищала себе. Угу. Що от я не винна, особисто я не винна, особисто я не маю до того відношення. І, мабуть, хотіла почути підтвердження. Так. Угу. Що от я якось її простила, хоча за що мені особисто її нема за що прощати, а от їх всіх разом теж нема за що прощати, бо не прощу. І все. Кажуть психологи, що власне після того, як їх вишвирнули отак з Євробачення, вони дуже почуваються, от ось чисто так, як ви розповідаєте. Про сережки хочу. У мене книжка «Легка поведінка», так? Вона така трішки в мене сьогодні в студії, тому що зазвичай я дивлюся співрозмовникові в очі, а сьогодні весь ефір я дивилась на ваші сережки. У вас дуже гарні сережки, і ви казали, що в них є своя дуже гарна історія. Давайте цією історією завершимо нашу сьогоднішню розмову. Бо чомусь мені здається, що це хороша якась така тепла історія, особливо. Ця історія не дуже хороша, ну, але... Але особливо. Особлива, дуже особлива. А я хочу сказати про жіночі романи. Мене здивувало, але на Прикарпатті найбільше купляють саме їх. І не знаю чому, може жінки хочуть трошечки відпочити. Кожна людина хоче і може, і повинна відпочивати. І тому я була здивована, що найбільшою популярністю саме мої жіночі романи. Це «Пригоди дорослого буратіна жіночої статі» і «Легка поведінка». А може тому, що йдеться у вас про заробітки, а в нас багато жінок на заробітках, так. Власне, за кордоном. Так, я собі так гадаю, що може тут бути причина. Може, якесь паралелі, так. А сережки мені подарувала мати Степана Чубенка. Це 16-річний підліток, який 14-го року за стрічечку на наплічнику був катований і розстріляний сепаратистами. Я була 20 лютого в Краматорську цього року. На зустрічі зі своїми читачками, з презентацією Оскара. І Оскар мама Степана раніше ще отримала від мене в подарунок. І вона зробила для мене, то в цій книжці є про Степана розділ, і вона подарувала мені власноруч зроблені ці сережки. Я тепер їх надіваю тільки на якісь, знаєте, такі великі патріотичні свята. Дякуємо вам дуже. Шкода, що сумна історія все-таки в сережок, але хочу побажати вам і всім нам, щоб у нашому житті було якомога швидше поменше цих сумних історій, щоб день перемоги якомога швидше настав. І в такий сьогодні вишиваний день, так, як ти починав програму такими гарними словами, щоб пошвидше кожен в кожному районі, містечку, на кожній вуличці України ми мали можливість пройтися по улюбленій вуличці, в улюбленій вишиванці. Зі святом вас, друзі, цінуємо одне одного. Дякуємо вам за розмову, таку теплу сьогодні. Людмила Охріменко була сьогодні в нас в гостях, письменниця, волонтерка, яка ще, з якою ви ще матимете змогу поспілкуватися в нас тут на Прикарпатті, стежте за дописами в соціальних мережах і ходіть на літературні зустрічі і купляйте пані Людмили книжки, тому що це на добрі подаруночки для Збройних сил України, для нашої спільної перемоги. Дякуємо вам. Дякуємо.